Ми займаємося виробництвом та технічним консалтингом різного обладнання з числом програм керування. Фірма релокована з Харкова, релокована в Чернівецьку область, це СМТ «Глибока». Зараз ми тут запускаємо, вже запустили виробництво обладнання наново і робимо унікальні рішення тут на місці. У нас є як і серійна продукція, так і продукція не серійна. Ми виготовляємо обладнання для обробки каменю, дерева, пластику, металу, взагалі будь-яких типів матеріалів. Також ми робимо виробничі лінії різної потужності. Лінії такі як кондитерські, лінії такі як для переробних виробництв, лінії там сортувальні. Тобто багато чого ми можемо зробити саме для малого та середнього бізнесу. Створюємо нові винаходи для того, щоб наш український підприємець міг робити якісний продукт, знижуючи собівартість та автоматизуючи виробництво. А ми тут з літа. І з літа ми вже тут почали виготовляти вже не один десяток верстатів, поїхали саме звідси. Ну, ми фактично почали з нуля, тому що це нове приміщення, і виробники мене поймуть, що є приміщення, але це не виробництво. Є цех, але це не виробництво. Виробництво – це те, що потрібно створювати квадратний метр за квадратним метром, повністю створювати всю інфраструктуру. Переїхали, тому що війна, на наше виробництво поруч прилетіли снаряди, тому довелося перевозити виробництво. Приїжджали вагонами, «Укрзалізниця» нам допомогла переїхати. Тут досить недавно, як бачите, ще працюємо, не все встигли зробити, потрошку розкладаємося. Налажуємо виробництво, стараємось працювати. Підприємство з 2013 року починалось як зовсім невелике виробництво, маленьке, але вже дуже швидко виросло до багатомільйонних поставок, оборотів. І зараз ми лідери в Україні з виробництва верстатів ЧПУ. Сама велика проблема – це в кадрах. Запитів на пошук роботи, їх дуже багато, але люди просто дзвонять і навіть не приходять на співбесіду, навіть не можуть приїхати подивитись. І питання не в зарплатні, питання в тому, що вони шукають. Або є ті, хто хоче працювати за 1500-2000 євро, кажуть, що вони спеціалісти, але спеціалістами не являються. Тобто ми єдина фірма, хто рекомендована Міністерством освіти та поставляємо наше обладнання для шкіл та навчальних закладів. Але ми це тільки створюємо, і років через 10-15 вже з'являться дійсно кваліфіковані спеціалісти на ринку. Якщо не вдасться нам тут знайти штат такий, то це буде невелике виробництво. Не таке велике, як було в нас в Харкові. Тобто воно тут вже залишиться, ми тут вже на постійній основі будемо, ми вже розуміємо, як працювати, яка ментальність, що буде далі. І, в принципі, люди тут непогані, люди тут добрі, щирі, відкриті. В перемогу віримо, і так ми 100% повернемось в Харків, тут залишиться філія, а в Харків 100% повернемось, тому що, по-перше, замовників набагато більше, по-друге, внутрішній ринок навіть Харкова, він дуже великий, і всіх харків'яни повернуться назад.